Мережа магазинів «Дзвінок» здійснює свою діяльність у Сумській, Полтавській, Рівненській і Волинській областях і налічує 14 повноформатних магазинів. У місті Кролевець філіал працює понад 10 років. Це один із перших магазинів мережі. В цьому році було прийнято рішення перевідкрити магазин в новому сучасному форматі за старою адресою. В цей нелегкий час компанія намагається бути сучасною і зручною для клієнтів, працювати, створювати нові робочі місця, підтримувати економіку держави. Однією з умов акції до відкриття було передача 2% від кожної здійсненої покупки на допомогу Збройних сил України. Завдяки їй зібрали понад 60 тисяч гривень. В червні ми анонсували та провели акцію по перевідкриттю магазину в новому форматі. Однією з умов даної акції було те, що 2% від суми продаж ми передамо на допомогу нашому ЗСУ. Ми звернулись до організації, громадська організація, волонтерська спільнота «Разом переможемо» для допомоги в придбанні медичних засобів для формування аптечок нашим воїнам. Сума допомоги склала понад 60 тисяч гривень. Компанія серед персоналу також має своїх захисників, які мужньо боронять нашу країну. Ми їм допомагаємо в придбанні амуніції та необхідної техніки, яка їм необхідна для виконання бойових завдань. На ці кошти закупили турнікети, ізраїльські бандажі, гелеві серветки, назофарингіальні голки та інші медичні засоби, які передали волонтерам громадського об'єднання «Волонтерська спільнота «Разом переможемо». Об'єднання працює з 2014 року, коли розпочалась російська агресія на Донбасі. За 9 років волонтери більше сотні разів виїжджали на лінію фронту і передавали допомогу нашим воїнам. Тому в кролевецького магазину «Дзвінок» проблем з пошуком партнерів не було. Цей дзвінок був дуже несподіваний для нас, тому що саме намічається поїздка ось у суботу. І у нас дуже багато замовлень іменно на медицину, саме на медицину. І коли позвонила менеджер, це було, знаєте, як манна з неба, тому що на таку суму медицини ще ніколи нам ніхто не презентував. Усі, від дітей до пенсіонерів, хто чим може, намагаються допомогти фронту і наближати нашу перемогу. Завдяки магазину «Дзвінок» і громадському об'єднанню «Волонтерська спільнота «Разом переможемо» і кролевчани вносять свою лепту у нашу спільну перемогу над ворогом.